Найтрагічнішою сторінкою української історії є Голодомор ХХ століття. Найстрашнішим був голод 32-33 років, який забрав життя близько 9 мільйонів. У листопаді по всій Україні приспущені державні прапори. Проходять заходи по вшануванню невинно убієних. Відбувся мітинг реквієм і в Хусті. Вмирало 17 людей щохвилини, 1000 щогодини, 25 тисяч щодоби. Продовж років комуністичний режим намагався приховати правду про Голодомор в Україні, назавжди знищити крихти пам'яті про цей злочин. Небезпечним було не тільки писати про це в пресі, але навіть згадувати в приватних щоденниках. Однак попри всі небезпеки були люди, що відчували відповідальність перед наступним поколінням і тому не могли мовчати, намагалися розповісти правду. Власне, про трагедію України дізнався світ і наразі чорні сторінки історії можна дізнатись із книжок. У Хуському краєзнавчому музеї розгорнули тематичну книжкову виставку та представили фотографії тих тяжких часів. Ця наша буденна метушня на мить зупиняється, а всі плани та справи відходять на задній план. Сьогодні річниця пам'яті жертв Голодоморів 1921-22, 32-го, 33-го, 46-го, 47-го років. Ці періоди страшна рана на серці історії української. Це дійсно була велика трагедія для всієї нашої української нації і нашого народу. Вічна пам'ять людям, які загинули страшною смертю від голоду. Під звуки метроному помінули скорботним мовчанням мільйони своїх співвітчизників, які загинули мученицькою смертю від великого голоду. Згадали про тих, чий патріотизм та мужність проявилися восени 2004 року, листопаді 13-го та лютому 14-го, хто постав на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини. Духовенство традиційно відслужило панахиду. Жертв Голодомору небесної сотні, жертв війни, і щоб простилися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Насамкінець учасники мітингу долучились до загальноукраїнської акції «Запали свічку», запаливши свічки в пам'ять загиблих.